Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гості нашої програми – це Василь Ябрик та Марія Медведєва. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про бізнес-форум, масштабну подію, яка відбулася нещодавно на Закарпатті. Бачилася з вами перед організацією, перед проведенням. І вже видно усмішка її на вашому обличчі. Розповідайте, будь ласка, як усе пройшло. Вже є час посміхатися, тому що було дуже напряжно, було дуже активно, і тому ми видохнули нарешті, що це все відбулося. Я би ділив це питання на два. Це стратегічні і тактичні. Якщо говорити про стратегічне питання відносно форуму, то ми дуже раді за те, що а, він відбувся, б, він відбувся на наш розсуд і на розсуд наших гостей вдало, тому що ми залучили тих спікерів і всі приїхали і змогли приїхати, яких ми планували, щоб приїхали, окрім Андрія, який не зміг, на жаль, приїхати. І ті гості, яких ми закликали, вони також прийшли і отримали навіть більше, ніж очікували. Якщо говорити на тактичні завдання, то ми протестили сам формат-концепт, це сімейного бізнес-форуму. І по відгукам ми бачимо, що саме сімейний формат, він є цікавим для учасників. І з радістю будемо його повторювати щорічно. От були наші колеги також стежили за цим заходом, глядачі, я думаю, також бачили. Розкажіть, будь ласка, трохи про сімейну зібрання, от як це все відбувалося, які відгуки були серед батьків, серед дітей. Знаємо, що дійсно вперше, напевно, таке на Закарпатті, де можна йти цілою родиною. Так, а такий формат, він вперше, навіть не тільки на Закарпатті, а в принципі в Україні, коли ти можеш прийти на форум, а там чоловік йде в зал бізнес, а дружина йде в зал для супроводжуючих, і діток вони віддають в зал для дитячої програми. А у нас в цьому році був просто, скажімо, такий дуже крутий результат по діткам, тому що у нас буквально за один день майже половина діток зареєструвалася, і було 45 дітей. Вони розділилися на дві групи – молодші, старші. І в кінці самого форуму вони виходили на сцену і презентували бізнес-проекти, якими вони працювали цілий день. Це дуже надихаюче, коли ти бачиш дітей там 7, 8, 10 років, і вони розповідають про свій проект, про залучення інвестицій в цей проект, хто займається маркетингом, хто фінансами. Це дуже надихає. Знаю, що дітям це дуже сподобалось. Потім окремо була програма у нас для їх мам, для супроводжуючих. Вони теж нам давали дуже класні відгуки, що можна дитину відвести в один зал, а сама я пішла теж понавчалася в колі дуже крутих, надихаючих спікерів. Я знаю, що вони між собою перезнайомилися, тепер вони один одного підтримують бізнеси, планують теж якісь спільні там теж проекти, тобто це дуже круто. Ну і бізнес-зал, він був розрахований більше для тих, хто в бізнесі, тому що ми підібрали спікерів, які би один одного доповнювали по темам і були корисні підприємцю або стартаперу, або вже досвідченому підприємцю. І дійсно нам давали відгуки різної сфери, різного там калібру, скажімо, підприємців, що цим всім було дуже корисно. От знаємо, що от гості заходу, вони схвальні, позитивні в них відгуки. Що казали спікери? Як їм взагалі це все, що вони там викладали, обговорювали, доносили до людей? Чи сподобався їм от такий захід? Спікери підкреслили саме той факт, що на розділ від інших міст, столиць, де проходять форуми, це до нас було також інсайтом, то Закарпаття бізнес-форум, він був таким камерним, сімейним. Тому що зазвичай на форумах, які відбуваються в столицях, а вірніше в мільйонниках, там Київ, Одеса, Харків, Дніпро, Львів, то там спікери приїхали, виступили і побіжали по справах, тому що вони зазвичай там приймають участь один день, немає змісту їм з родинами також залишатися. Тут відбувалося все зовсім інакше. Спікери майже кожен досидів до кінця форуму, навіть подивився на виступ дітей. І це додало до самої атмосфери форуму, тому що в перервах, після завершення самого форуму, у наших учасників була можливість з ними поспілкуватися, позадавати додаткові питання і отримати якусь цінну для себе інформацію. Гості заходу були представниками якого бізнесу? Один якийсь напрямок було? Декілька абсолютно різні, можливо?
Ну, я можу сказати, як ми оцінили, з якої сфери бізнесу було більше всього учасників, у нас була така зона нетворкінгу, де учасники могли написати, там, шукаю партнера, чи шукаю клієнта, там, чи я такі-то послуги там надаю, да, там, з телефонами, з контактами. І окремо була така зона по сферам діяльності, виробнича, рітейл, IT, маркетинг. І кожен учасник, хто представляв цю сферу, він собі відривав кусочок цієї сфери, вони такі були кусочками поділені, і наліплював собі на бейдж. І таким чином люди, коли вже знайомились, вони вже бачили, там, хто яку сферу представляє. То можу сказати, що не залишилося таких відривних листочків з виробнича, рітейл, послуги, ті, хто надають, дуже багато маркетингу теж були, сфера хоріка, ресторани, готелі, майже їх не залишилось. Тобто, ну, ми можемо так, ну, ми думаємо, що з цих сфер було найбільше учасників. Ну, і по тим реєстраціям, які ми бачили потім. Ще хотіла би додати, що на рахунок спікерів у нас було більше 20 спікерів, із яких 15 приїхали до нас в регіон. І кожен з них під час форуму багато постив, там сторіс, пости. І я знаю, що вони планують ще це робити. І вони дуже круто висвітлюють Закарпаття, Ужгород з різних позитивних сторін. Там пишуть про який тут класний бізнес, про який вони вперше дізнались, коли приїхали. Бо багато хто з них були взагалі вперше в Закарпатті, в Ужгороді. Багато хто писав там про готелі, ресторани, в яких вони там харчувалися, де вони проживали. Писали про, ну, про людей, про оточення, про архітектуру. Тобто дуже багато кому сподобались різні такі аспекти, вони про це пишуть. А ми розуміємо, що вони несуть це в свої кола. У кожного із них там мінімум 1000 підписників, це мінімум. Да? Тобто це мінімум 1000 людей дізналося кожного спікера, да, про Закарпаття, Ужгород з позитивної сторони. І це, я вважаю, таке наше досягнення в цьому. От щодо цього, хочеться трохи на цьому зупинитися. От ви, люди, які живуть на Закарпатті, які от хочуть робити цей край кращим, наскільки такі от подібні заходи, організації, форуми, вони дають можливість аж таки рухатися вперед, розвивати і бізнес, тим самим і туристів, напевно, приваблювати, відкривати щось очі на щось нове, зокрема і місцевим, я думаю, жителям також, адже багато чого цікавого і нового можна було дізнатися завдяки вам. Ну, я от можу сказати, що в рамках форуму у нас були ще екскурсії на виробництво. В перший день це була екскурсія на виробництво кочетів. Співвласники Юрій і його брат Роман, вони проводили екскурсію. То я можу сказати, що там була половина учасників місцевих і половина, які приїхали. І що для цих і для тих було просто такою новиною, що наскільки вони круті, цікаві. Було дуже цікаво, да, показати цей бізнес. І в третій день форуму у нас була екскурсія на виробництво дикої води «Крайна». Також учасники були просто в захваті, писали дуже багато відміток у них були, да, до сих пір пишуть, тому що, ну, одне діло бачити, там, приклад, виріб чи пляшку води в магазині, да, а інше діло приїхати, побачити, звідки це все, там, де це все виробляється. Додавали дуже класні позитивні відгуки, що ми за три дні, по суті, їм дали можливість і побачити місцевий бізнес виробництво, і познайомитися з місцевими підприємцями, і сім'ї теж була програма повністю, да, якби. І завершили ми це все квестом Ужгородом, який спеціально розробили для нас компанія Muse Travel. Дуже цікаво, коли ми знайомилися і з історичною частиною, і з місцевими брендами, тобто під час квесту. Так що дуже було насичено цікаво. Наступне питання щодо колаборації. Розкажіть трошки про це. Я би хотів додати ще до слів Маші, що багато хто як з гостей, так і з спікерів взагалі не був на Закарпатті. І для них це було вау, тому що вони побачили, що тут все good, що сюди потрібно приїздити і, можливо, тут робити бізнес. І я знаю точно, що вже є певні проекти щодо колаборації як на місцевому рівні, так і на національному рівні. Якщо можна говорити про проекти, які ми вже знаємо, що будуть мати місце, то це в нас вже народжується проект, це, можливо, дитячий садок «Я сам». І, можливо, школа приватна відкриється на Причинщині, тому що люди вже почали взаємодіяти і поїхали туди. Unit School – це бізнес-школа, яка є на сьогоднішній день представлена в Києві, також планує масштабуватися. І, можливо, відкриє філіал в Ужгороді і на Закарпатті. І це є також бажаним для не тільки бізнесменів на Закарпатті, а й тих, які хочуть розпочати свою справу. Тому що одне – це їхати на навчання в Київ, а інше – коли ти маєш це
змогу отримати по місту, де ти проживаєш. Ми поставили собі як один із ключових показників ефективності проведення форуму. Це по результатам там 3 місяців зробити зріз, опитати учасників на предмет того, скільки в них з'явилося або нових клієнтів, або нових постачальників, або народилося нових проєктів, де хтось відкрив тут філіал, а хтось із місцевих в нього проінвестував, або хтось відкрив і місцевого там поставив на керівну посаду, до прикладу. Да? Тому ми хочемо також порозуміти, який був іще із цього там економічний ефект. Це щодо до колаборації. От також мене цікавить, бачив в коментарях, навіть задавали питання на нашій Facebook-сторінці, чи є якась от особливість ведення бізнесу на Закарпатті? Є таке поняття, як кроскультурні особливості, вони притаманні, якщо брати за Україну як територію, практично всім областям. Тому що якщо ми говоримо про схід, то там люди відкриті, вони говорять все в лоб, і там взагалі не потрібно ніяких угод. Якщо ти сказав як підприємець, як бізнесмен або як менеджер, то з тебе спитають, да? І ти маєш тримати слово, бо якщо ти його не тримаєш, то з тобою завтра ніхто не буде мати ніяких справ. Це якраз культурна особливість цього регіону. На Закарпатті, там, до прикладу, в центральній Україні, там Київ і так далі, там вже є договори, там більш чіткий тайм-менеджмент, тому що кожен цінує час кожного. Всі розуміють, що якщо ти зірвав комусь зустріч і запізнився на півгодини, то він уже злетів по своєму там щоденному графіку. І, відповідно, там є така також особливість. Да? Якщо говорити про Закарпаття, то у нас, звісно, також є своя особливість. Це, по-перше, ми не зовсім ще пунктуальні, як би хотілося. До речі, і на форумі нам гості зі Львова зробили таке зауваження, тому що ми початок розпочали там на хвилину, здається, 20 пізніше. І типа посилалися через, ну, якби на те, що у нас є така особливість, на що нам зробили зауваження. Це не є особливість, тому що якщо ми хочемо бути системною країною, будувати системний бізнес, то потрібно бути чіткими. Да? Ми цей собі висновок зробили, і на майбутнє, звісно, будемо максимально строго дотримуватися таймінгу, не враховуючи на те, що хтось ще доїжджає або не доїжджає. Тому ці, звісно, особливості є. Дуже важко вибудовувати для національного бізнесу відносини з Закарпаттям, тому що є два основних фактори, які цьому заважають. Це довіра. Тобто, в нас, знаєте, такий підхід в більшості випадків. Апріорі люди не довіряють. Коли ми говоримо там про центр, про схід країни, то там навпаки довіряють, а потім перевіряють. У нас зразу зі старту не довіряють. Тобто навіть ми об'єднуємося не задля того, аби щось робити і щось розвивати, а ми більше об'єднуємося проти чогось. Тому от є така історія. Перша – це довіра, а друга – це відкритість. Да? Друга – це відкритість. Навіть якщо ми вже починаємо довіряти, то все рівно ми не все договорюємо, як Закарпатці. Все рівно ми щось залишаємо всередині і не видаємо це назовні. А люди ж не телепати, вони не розуміють, якби, якщо ти їм це не прокомунікуєш і відверто не скажеш, що ти мав на увазі. Тобто є такі моменти, які потрібно враховувати. Щодо масштабів, Марія, говорили ми з вами поза кадром, що Захід дійсно зібрав дуже багато учасників, фотосвітлини показували. От перед тим, як провести, коли минулого разу були в нас в гостях, говорили такі попередні очікування по кількості людей. Скільки загалом зібрав Захід? А загалом, так як у нас були карантинні обмеження, і ми частково теж підходили дуже так відповідально до реєстрації, а в самому бізнес-залі у нас було десь близько 300 учасників, в залі для супроводжуючих у нас було там трошки більше 30, але там був зал, в принципі, теж обмежений по кількості, і було 45 дітей. Ну, це не враховуючи команду. У нас команда там майже більше 20 було осіб, які були постійно ніби як в тіні, але дуже виконували важливу таку роль в підготовці організації. Пане Василь, якщо підсумувати захід, ви з командою організаторів, я думаю, обговорювали, збиралися вже після проведення. Цілі, які перед собою ставили, чи досягли їх? Так, на цьому етапі ми ті цілі, які перед собою ставили, якщо ми говоримо про якісні показники, а не про кількісні, то ми з точки зору якісних цілей досягли майже всі. Я би там був оптимістичним, це, напевно, на 95%. Якщо говорити про кількісні показники, які ми перед собою ставили, то зараз ми ще підраховуємо
загальну вартість витрат, тому що ми розуміємо однозначно, що для нас це мероприємство було збитковим, наразі тільки не розуміємо наскільки, тому що приблизний бюджет цього форуму – це там багато за півмільйону гривень. І ось ми хочемо підрахувати для того, щоб для себе зрозуміти, який в нас збиток. Це перша історія. Якщо до людей це кількісний показник, що ми собі ставили за мету, то тут карантин трошки вніс свої поправки, і ми розуміємо, що могло, можливо, бути і більше. Також була ще така історія, що якраз довгі вихідні стимульнули людей навіть з Закарпаття поїхати в Європу. Да? І вони це собі запланували раніше. А ми думали навпаки, що вихідні дадуть змогу людям бути тут. Тому це потрібно врахувати на наступні мероприємства. І щодо кількісних показників, то нас дуже здивував момент з партнерами-спонсорами. Тому що в нас заявок на партнерство і спонсорство, не враховуючи те, що в нас мало хто вірив і не знав насправді, скільки буде людей, як в офлайні, так і в онлайні. Марія ще там не додала про онлайн. В онлайні там на сьогоднішній день вже є десь порядка 300 або 500 переглядів, які дивилися форум в записі, які в онлайні там дивилися, це порядка 50 людей, мені здається. То потрібно однозначно відзначити те, що довіра є до нас, як до людей, і відповідно спонсорів і партнерів, які допомагали нам реалізувати цю подію, було більше, ніж ми цього навіть очікували. Подія дійсно масштабна. Чи планується, от наостанок поговоримо про це, подібні заходи? Чи бізнес-форум, він був організований зараз вперше? Чи буде він в наступному році, от до наступного року? Чи будуть поквартально якісь, можливо, заходи від вас організовані? Я от можу сказати, ми під час форуму розмовляли з Андрієм Худом, він спікер, власник, співвласник iFest, ресторанів у Львові. І він нам сказав таку річ, що важливо це продовжувати, навіть якщо буде важко, буде складно, тому що у них цей досвід вже є, вони вже багато років проводять фестивалі, різні події у Львові. І ми бачимо, як Львів, як туристичне місто, да, виросло за там, ці 10 років. Тому нас такі відгуки дуже надихнули від спікерів, від учасників. Ми точно будемо проводити наступному році Закарпаття бізнес-форум, таку масштабну подію. Ми плануємо на протязі року провести декілька невеликих подій для різних сфер бізнесу, для рітейлу, для готельєрів, для рестораторів, там, можливо, для медицини. Тобто ми будемо вже дивитися, виділяти ці сфери. Ми вважаємо, що потрібно проводити такі події на Закарпатті для того, щоб місцевий бізнес розвивався, розуміли, як вони можуть розвиватися не тільки в області, а в принципі в Україні, всьому світі. І у нас для цього, в принципі, є дуже крута команда. На жаль, сьогодні з нами немає нашого третього співорганізатора Оксани Розман. Тобто ми вже розуміємо, що нам для цього потрібно, підготувалися, тому точно події будуть. Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, ну і за те, що робите наш край кращим. Нагадаю глядачам, Ябрик Василь та Марія Медведєва, організатори наймасштабнішого бізнес-форуму на Закарпатті, сьогодні були в нас у гостях. Ми з вами побачимось. Бувайте!